Якщо ти впевнений, що попереду тебе чекає перемога, іди в бій! Це сказав Сун Цо, а він же напевне знав про цю справу набагато більше за тебе, дурбецело! Тому стули пельку та слухай! Сун Цо придумав цю стратегію перемоги і нікому не вдавалося його вбити! Ліворуч! Наволоч! Атакуй його! Потім на всі заощадження він купив по парі кожної тварини, зібрав їх усіх на човні, ну а вже потім вибив лайно з кожної. Вали його! І з того самого дня зграю тварин, зібраних у одному місці, називають зоопарком. Якщо тільки це не ферма.